Вітаю всіх, хто дізнається про життя краю з новин телеканалу «Віта». Ми готові розказати про найважливіше. В студії я, Марія Супрун. Сьогодні у випуску. Поїхав на червоний. Горе-водій у Вінниці спричинив потрійну ДТП. Бар'єр для автохамів. Біля кінотеатру Коцюбинського встановили чергові антипаркувальні стовпчики. Не будуть машини заважати. Чергові мільйони на відшкодування боргів облводоканалу та унікальна освітня програма. Розкажемо все про рішення депутатів на сесії міської ради. І знову про порушення на дорогах. Одне з них призвело до потрійної ДТП. Сьогодні у Вінниці на перетині Келицької та Шевченка зіткнулось Део Ланос, Шевроле та Фольксваген Гольф. За інформацією патрульних, його водій не зупинився на червоний сигнал світлофора. Виїхавши на перехрестя, він зіткнувся з Део, яке після цього протаранило інше авто. На щастя, в результаті аварії ніхто з людей істотно не постраждав. На керманича Фольксвагена копи склали протокол за порушення правил дорожнього руху. А на Соборній біля кінотеатру Коцюбинського встановили чергові антипаркувальні стовпчики. Їх розмістили як навпроти центрального входу до кінотеатру, так і у його внутрішньому дворі. Як повідомив радник міського голови Віктор Перлов, останнім часом пішоходи багато нарікали на безпеку пересування цією ділянкою. Адже водії тут активно паркували свої автомобілі, зокрема й вантажні. Нині ж, як бачите, ніхто на тротуар заїхати вже не може. Інша картина на сусідній вулиці Тинова. Встановити антипаркувальні стовпчики комунальники мали й там, однак зробити їм це не вдалося. Працівники стикнулися з проблемою, що наразі на тротуарі запарковані вантажні буси. Патрульна поліція, власне, відмовилась відреагувати, навіть не приїхала для того, щоб попрацювати з водіями, щоб вони ці буси з тротуару прибрали. Буси, до речі, стоять з порушенням правил дорожнього руху, тому що вантажним автомобілям, по-перше, не можна пересуватись по тротуару, а по-друге, ширина залишку тротуару менше 2 метрів для проходу пішоходів. І, власне, поки ця бригада чекає, поки водії приберуть свої буси для того, щоб закінчити роботи по вулиці Артинова. Встановлення таких обмежувальних конструкцій – поширена європейська практика, яка дозволяє раз і назавжди вирішити проблему. Наразі у Вінниці антипаркувальними стовпчиками облаштували ділянки не лише на центральній вулиці, а й на Вишенці, Порика, Космонавтів та 600-річчя. Цього року такі ж планують встановити ще на кількох ділянках на проспекті Юності. Звичайно, добре, що встановили ці стовпчики. Це для безпеки пішоходів дуже добре. Сама водій, але підтримую. Добре, що їх встановили, можна хоч спокійно пройтися, не будуть машини заважати. Замінував супермаркет. Так відплатив 52-річний вінничанин за зіпсовані продукти. Напередодні у магазині він придбав йогурт і нагодував ним онуків, після чого їм стало зле. Обурившись, дідусь подзвонив у поліцію, повідомив про замінування супермаркету. Оперативники вибухотехніки та кінологи одразу прибули на місце, проте нічого не виявили. Але встановили особу псевдомінера. Турботливий дідусь пояснив, був обурений тим, що в магазині торгують зіпсованим крамом. І мав на увазі не справжній вибух, а вибух власних емоцій. Попри такі виправдання, відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті 259, тому що тут вбачаються ознаки кримінального правопорушення, оскільки у нас чітко надійшло повідомлення на 102, яке зафіксоване, про вибух у супермаркеті. І за таке правопорушення правопорушнику загрожує до 6 років ув'язнення. Один день, дві сесії. На чергове та позачергове засідання збирались депутати міськради. В основному порядку денному серед першочергового виділення з міського бюджету 7 мільйонів 700 тисяч гривень на погашення боргів обласного водоканалу перед енергетиками. Нагадаємо, приватні компанії вже неодноразово погрожували відключити підприємство від електрики. Аби вінничани не жили під страхом сухих кранів, з міського бюджету ще до сьогодні виділили понад 20 мільйонів гривень. Проголосували депутати і за інноваційну освітню програму, яка дозволить скоротити чергу до дитячих садочків, і за появу в місті ще однієї гімназії номер 24 в новій школі на Поділлі. Детально про це Катерина Зулінська.
До садочків без черг завдяки новим підходам. На сесії міської ради депутати підтримали рішення щодо впровадження в Вінниці програми муніципально-приватного партнерства. Вона полягає у тому, що діти, які перебувають у міській черзі, зможуть відвідувати і приватні дошкільні заклади. Черга на даний момент становить 279 дітей. Приємно відзначити, що завдяки роботі міської влади це є одна із найменших черг в Україні. Це положення, якщо прочитати його уважно, вводиться саме в тих мікрорайонах, в яких є черга. А я нагадаю, у нас у Вінниці є потреба для ліквідації черги саме в районах центру, Замостя і Старого міста. Дітей прийматимуть у приватні дитсадки на вільні місця. Частину вартості перебування малечі у них компенсують з міського бюджету. За принципом «гроші йдуть за дитиною». Ми порахували, що в середньому це буде приблизно 14 тисяч на дитину. Це вартість утримання дитини, середня вартість утримання дитини в комунальному закладі, де є групи загального розвитку. Окрім садочків, у місті з'явиться ще одна гімназія. Рішення про створення нового навчального комунального закладу та затвердження його статуту прийняли депутати на сесії. Школа на Поділлі буде гімназією номер 24. Вона розрахована на 1200 дітей. Це буде школа першого-другого ступеня. На сьогоднішній день міська влада вирішить декілька завдань, які є важливими. По-перше, розвантаження інших навчальних закладів і створення належних, комфортних, сучасних умов для навчання дітей. Завершити будівництво гімназії планують до вересня 2020 року. Тут же перейшли до внутрішніх робіт. Використання новітніх матеріалів і технологій дозволить скоротити енерговитрати школи на 30%. Та через брак фінансування з боку держави відкриття школи можуть відтермінувати. Сьогодні існує небезпека недоотримання коштів з державного фонду, на який місто дуже розраховує, адже це об'єкт соціальної інфраструктури, який важливий для міста. В той же час будівництво новітньої школи на особистому контролі міського голови. Сергій Моргунов неодноразово наголошував, аби її відкрити у визначений термін, задіють всі можливі резерви міської казни. На сесії депутати остаточно визначились, як підтримують дитячу хокейну секцію. В бюджеті на наступний рік передбачать не менше 1 мільйона гривень для юних хокеїстів. Та купувати льодову арену не будуть. Всі комісії розглянули, я думаю, тут все зрозуміло, не треба, як кажу, змішувати питання підтримки спорту і купівлі об'єкта, якому вже там за більше 10 років. 2008 року. 2008 року. Нагадаю, власник льодового клубу попередив батьків, що планує продати заклад. Озвучив ціну за свій льодовий бізнес – 34 мільйони гривень. Таких грошей у міста немає. Майже стільки йде на фінансування всіх дитячо-юнацьких спортивних шкіл. Аби вінничани не жили під страхом сухих кранів, місто вже вкотре підтримало і обласний водоканал. Для погашення його боргів перед енергетиками виділять чергові 7 мільйонів 200 тисяч гривень. Нагадаю, на це з вінницького бюджету вже направили понад 20 мільйонів гривень. Катерина Зулінська, Сергій Кошарський, Володимир Гірявенко. Новини, телеканал «Віта». А позачергове засідання стало сесією кадрових змін. На ньому обранці вінничан затвердили нові призначення. Проголосували за кандидатуру свого колеги Андрія Очеретного на посаді заступника міського голови. А також за включення його до складу виконкому міської ради. Моїм розпорядженням Андрій Михайлович призначений виконуючим обов'язки заступника міського голови, який працює в напрямку фінанси, економіка, інвестиції, мале і середнє підприємництво, виробництво і так далі. Достроково припинив свої повноваження і депутат Ігор Скоромний в зв'язку з переходом на іншу посаду, яку поки офіційно не озвучують. Тож відтепер місця вже колишніх обранців займатимуть нові депутати. Ними стали Дмитро Мира та Сергій Кушнір. Їм вручили нагрудні знаки та посвідчення. Кушнір Сергій Іванович. Дмитро Вікторович.
До цього часу я був уповноважений міського голови. У мене також був округ, який зараз і залишається, ті всі обов'язки, які перед жителями району округу так і залишаються. Буду ще більше працювати для розвитку міста Вінниці та даного свого району. Далі у випуску. Успішна дитина, нові садочки та школи. Освітяни області створили карту пріоритетів на наступний рік. Блогери проти хейтерів. Завсідники соцмереж у Вінниці переконували. Ялинки вже у продажу. У скільки обійдеться новорічне деревце? Успішна дитина 2020. Такий пріоритет для себе визначили освітяни Вінниччини на наступний рік. Працюватимуть над скороченням черг до дитячих садків, розширюватимуть мережу опорних шкіл і зміцнюватимуть їх матеріально-технічну базу. Область бере участь у державній програмі з будівництва 100 садочків, 100 шкіл і 100 спортмайданчиків. Тож у районах планують появу 6 дитсадків і 5 шкіл, як нових, так і реконструйованих. Більше про це розкаже Алла Хоменко. Одна з найновіших шкіл в області – Сосонська – приймає освітянський форум. Підсумують, що вже зробили, і окреслять плани на наступний рік. Це так званий захист карти пріоритетів, який робить абсолютно весь аналіз, починаючи від дошкілля, позашкілля, загальноосвітніх закладів, професійно-технічних училищ, весь спектр освітянських проблем. Перший і головний пріоритет – успішна дитина 2020. Навколо неї все і обертатиметься. Насамперед подбають про дошкільнят. Ми всі повинні зробити для того, щоб кожна дитина мала вільний доступ до дошкільної освіти. За останні 4 роки черга до дитсадків в області скоротилася практично вдвічі. Зараз у ній близько 850 діток. Проте темпів на Вінниччині не збавляють і продовжують будувати нові дитячі заклади. У нас 2 заклади планується відкрити в місті Вінниці на 11 і на 6 груп. Крім того, ми маємо провести реконструкцію і будівництво і в Жмеринці, і в Гайсині, в Сутисках Тиврівського району. Ну і ще в Павлівці Калинівського теж з'явиться садочок на 38 місць. Обрали ті населені пункти, де вони найбільше потрібні. Будівництво і реконструкція закладів буде йти за рахунок співфінансування. Тобто це будуть кошти і передбачені в державному бюджеті, це фонд регіонального розвитку, це і інші джерела, плюс місцеві кошти. Будуватимуть і ремонтуватимуть не лише садочки, а й школи в селі Гопчиця Погребищенського району, Стрижавці, Ямполі та Оратові. Урядом задекларовано 100 нових садочків, 100 шкіл, 100 майданчиків. Ми приймаємо в цьому участь. З малокомплектними школами не панькатимуться, їх просто перестануть фінансувати. На сьогодні в області реорганізували 25 таких закладів. Але це не означає, що їх закрили. Переважно понизили ступінь або призупинили діяльність. Якщо ми не маємо можливості фінансувати, ми повинні оптимізувати. І тут основним аргументом повинно бути, на мою думку, не те, що так дешевше, так оптимально і так далі, і так далі. Якщо ми надаємо освітню послугу в школі, в якій навчається 40-50 дітей, ми фактично крадемо майбутнє цих дітей. Всі сили кинуть на оснащення опорних. На сьогодні їх на Вінниччині 51. В проєкті бюджету на 2020 рік передбачено 3,5 мільярда гривень на покращення матеріально-технічної бази опорних шкіл, тобто ми частину тих грошей отримаємо. Докуплять і шкільні автобуси, щоб довозити дітей. Зараз в автопарку області таких 365, а буде більше. У нас виділено із державної субвенції 16 мільйонів, тобто це на 16 автобусів. Є співфінансування, той, хто написав заявки і бажає закупити ці автобуси, відповідним чином вони закупили вже на даний момент 10 автобусів, 6 у нас в дорозі, проводяться тендера. Нова українська школа, яка, за словами педагогів, довела свою ефективність, залишиться у пріоритеті й надалі. До слова, триває всеукраїнський експеримент, в якому беруть участь 12 шкіл Вінниччини. Це пілотні заклади, які на рік раніше почали працювати за канонами НУШ.
Ми будемо проводити такий обласний форум в червні 2020 року початкової освіти, де вони знайомлять всю громадськість, всіх зацікавлених, всіх педагогів з тими напрацюваннями, які вони мають. Водночас вчителі чекають на новий закон про середню освіту, а також нові правила стажування, які запрацюють в наступному році. Ще одне амбітне завдання – подолати диспропорцію в якості знань в сільських і міських школах. А для цього ми повинні забезпечити моніторинг. Ми беремо основні 4 предмети – це українська мова, література, англійська мова, математика, історія. Знову ж над ними будемо працювати разом з всіма педагогічними колективами, з нашою академією неперервної освіти. Нагадаємо, цьогоріч за результатами ЗНО з української мови та літератури, історії та англійської Вінниччина в першій десятці. Математика на 14-му місці, торік це було 23-те. Увагу до точних наук посилюватимуть і надалі, оскільки з 2021 року під час державної підсумкової атестації математика стане обов'язковою. Алла Хоменко, Сергій Кошарський, новини, телеканал «Віта». Офіс на колесах запрацював на Вінниччині. Мобільний центр надання адміністративних послуг – це спеціальне авто, повністю облаштоване для 2 адміністраторів та 3 відвідувачів, яке працює у форматі єдиного вікна. У ньому надаватимуть найнеобхідніші послуги 63 тисячам мешканців Могилів Подільського району. Раніше жителям віддалених сіл та селищ доводилось долати майже 30 кілометрів до райцентру, аби їх отримати. Нині процедура спроститься. ЦНАП на колесах також обладнаний мобільною валізою для надання послуг на дому та пандусом для обслуговування осіб з інвалідністю. Блогери проти хейтерів. Популярні українські інстаграмери, тіктокери та ютубери приєднались до всесвітньої ініціативи «Круто бути добрим». Головна мета проекту – протидія кібербулінгу, тобто приниження та жорстокості у соцмережах і хейту, ненависті і ворожості в інтернеті. І головне – пропаганда толерантності та взаємоповаги серед інтернет-користувачів. Наскільки вона може спрацювати, знає Софія Бабейко. 20-річна Марічка ні на хвилину не випускає смартфона із рук. У цьому гаджеті майже усе її життя. Там друзі, рідні, робота і улюблене заняття – блог. За сторінкою дівчини спостерігає більше 230 тисяч фоловерів. Я найактивніша в інстаграмі, тому що це така, мені здається, наймасштабніша зараз платформа. Дівчина щодня наповнює профіль новими фото та відео, пише про свої будні, публікує авторські вірші та закулісся різних зйомок. І зізнається, у коментарях трапляються не лише компліменти, а й хейт. Півроку тому я була трошки повніша, та мені часто писали, що я там якась повна, що в мене якась вага не така. Та я просто це направила у мотивацію. Я зрозуміла, що може і правда це так воно і є, та я не буду на це реагувати дуже агресивно, та ні, там ви всі такі неправі. То я просто вирішила схуднути трошки. Проте так реагують не усі підлітки. На жаль, часто після образливого коментаря вони соромляться займатися тим, що їм справді подобається, і закриваються у собі. Виправити ситуацію беруться популярні українські блогери, підтримуючи всесвітню ініціативу «Круто бути добрим». Зірки соцмереж навчатимуть молодь правильно самовиражатися в інтернеті і протидіяти хейту. В основному це люди роблять для того, щоб або якісь свої приховані інстинкти реалізувати, або для того, щоб стати популярним. Тобто когось образив, і ти маєш додатковий там хайп. І ми хочемо показати, і в світі взагалі це запрацювало, про те, що можна бути професіоналом, можна бути добрим, можна бути креативним, і не обов'язково бути злим і агресивним. Це перша частина. Друга частина – це протидія, яка дозволяє банити людей, яка дозволяє позбавляти акаунтів, яка дозволяє робити відповідні запити до правоохоронних органів, вживати відповідних дій. Ініціативу «Круто бути добрим» раніше презентували у столиці, Вінниця стала наступною. У планах організаторів – ширити вірус добра усією Україною. Важливо, щоб діти самі проявляли цю креативність, щоб вони самі рухались вперед і вже передавали естафету один одному. Там одна людина зможе передати одному, двом, трьом людям, і вони мусять зробити це. І така естафета добра. Почали її просто на зустрічі, записавши спільне відео. Знімати подібні ролики та ставати частинкою челенджу добра закликають усіх інтернет-юзерів. Софія Бабейко, Сергій Кошарський, новини, телеканал «Віта».
Головний атрибут нового року – ялинка – вже в продажі. Держпідприємства лісового господарства Вінницької області розпочали реалізацію новорічних дерев. Лісову красуню можна придбати в усіх лісництвах Тульчина або на ялинкових базарах. Дерева марковані самоклейними етикетками або пластмасовими бірками-стяжками. За номером на них можна легко перевірити легальність заготовленого новорічного деревця. У продажі сосна та ялина звичайні, ялина біла і голуба. Їх ціна коливатиметься від 114 гривень за 1 метр, 171 гривню за деревце висотою аж до 2,5 метрів. Також тульчинські лісівники підготували для реалізації новорічні ялини у горщиках. Такі коштуватимуть 210 гривень. А наша Ірина Корж побувала у справжнісіньких джунглях. І що найцікавіше, зовсім недалеко від Вінниці. В селі Широка Гребля родина Шевчуків у своїх теплицях вирощує екзотичні фрукти – пітахаю, каву, папаю та ананас. З одного дерева господарі збирають більше ящика плодів. Але на базарі їх не побачити. Селяни охоче їдять фруктові смаколики самі та пригощають знайомих. Як смакують екзотичні плоди родом з Вінниці? Вінниччини, давайте дізнаватись. Зелені хащі, дзюрчання води – ось тільки не вистачає крику екзотичної пташки. Джунглі, щоправда, не ті, що у фільмі «Джуманджі», а вирощені неподалік Вінниці – результат 15-річної праці Олександра Шевчука. Зараз ми знаходимося в субтропічній зоні, де вирощуються цитрусові. Мандарини, апельсини, банани, грейпфрути, кава, памела та бітахая – у чоловіка три теплиці з екзотами. В одній – 500 дерев із 70 видами цитрусів. А все почалося із маленького паростка лимона. Нині тут зростає понад 20 його різновидів. Найбільший цитрус у нас, який ми виростили, був лимон, кіло 250. Тепер врожай з одного деревця збирають ящиками. З одного такого саджанця можна збирати до 800 штук бананів. Ті, що нам привозять, вони більше крохмалисті, а сахаристості в них мало. А це іменно смачні і солодкі. Плоди екзотичних дерев не лише смачні, а й корисні. Наприклад, папаю можна не тільки їсти, а й використовувати в косметиці. А листя знадобляться в кулінарії. Вкус виходить чимось ананас, диня, гойрок, отаке воно. Ну, екзота. В ньому знаходиться папаїн. Навіть якщо брати листя, то в листі і так само і в плодах зелених виходить, виділяється сок, який розрушає клітчатку жирову. От через що ним хорошо шашлики перемасувати. Головне, каже Олександр, щоб температура у його тропіках була не менше 15 градусів. А ще кожен мешканець теплиці вимагає персонального догляду. Тоді у кожного, хто смакуватиме їхніми плодами, за вухами лящатиме від задоволення. Турція віддихає. Це не з чуток знають сусіди Олександра. Молода сім'я з Малюхів придбала саджанець мандарин та дегустує, яким він може бути на смак. Попробуєш? Вкусно, так? Ну, мандарина не кисла. Мандарина сладка. Ірина Корж, Тетяна Орлова, новини, телеканал «Віта». А тим часом стартує сезон зимових розваг. Мегагірка, екстрим та надувні санчата чекають на вінничан вже цієї суботи. Неподалік Вінниці відкривається тюбінговий парк, який минулого року гірки для катання на тюбах розмістили на схилі Південного Бугу. Кілька пушок вкрили снігом пагорб біля річки. Тож разом з малечою можна відкривати сезон покатушок. Як провести вихідні, аби зарядитись енергію на весь тиждень, звичайно, кожен вирішує сам. Я бажаю всім гарного вікенду. Прогноз погоди – далі. Зустрінемось вже в понеділок.